жителі Колоденки сідають у маршрутку, яка відтепер курсуватиме в місто. До цього тут їздила маршрутка номер 58 за рейсом Колоденка-Тинне. Нині цей маршрут замінили на 64-й, який продовжили до села. Якщо вона буде ходити хоча б там кожні 30 хвилин, кожні години, то набагато краще, ніж 58-ма, бо 58-ма ходила, як їм задумалось. Типу, як вони хотіли. А якщо буде якийсь певний графік, то набагато краще буде так. І люди будуть більш підлаштовуватись, типу, будуть знати, що не стоять на зупинці, мерзнуть. А вони прийшли на певну годину, і все, і маршрутка є. Зранку багато людей, які йдуть на роботу, ну і ввечері, як повертаються з роботи також. Мені 58-ма була б краще, бо мені на обв'язку до сестри їхати. Одну пересадочку зробили, нічого страшного. З 1 грудня у Рівному скоротили 8 автобусних маршрутів. Це 30-й, 34-й, 41-й, 42-й, 51-й, 58-й, 65-й та 67-й. В управлінні транспорту таке рішення пояснили тим, що частина маршрутів нерентабельні. Натомість рейси громадського транспорту, який залишили курсувати містом, підкоригували. Ще на перший день, навіть не знаю, що до чого, просто маршрут накатуємо. Ми навіть ще, як то кажуть, самі ще не знаємо, куди що їхати. Жителька Колоденки Віра Мосійчук розповідає, до повномасштабної війни 58-ма маршрутка їздила на віддаленій вулиці Колоденки. Однак згодом водії перестали туди заїжджати. Сподівається, що 64-та забиратиме пасажирів звідти. У нас 58-ї були проблеми, то я запитала, чи не будуть їхати в кінець, бо сама дальня вулиця – це Лесі Українки, набережна. Дуже багато кілометрів. Ну, він сказав, що ще не знає, може складуть графік і будуть їздити. Це ж далеко із дітками в школу, в садочок ходити. Дітки маленькі сидять вдома, хто їх буде водити геть сюди, тим більше зараз зима. А це зупинка на виїзді з Рівного біля зоопарку. Раніше пасажирів тут забирала 34-та маршрутка. Тепер цей напрямок дублює автобус номер 7. Кожен день добираюся до роботи і стою по 40 хвилин. Це абсолютно якийсь абсурд по відношенню нашої влади. Автобус, от ви бачите, вже приїхав, він буде зараз стояти півгодини. Чим добиратись на роботу, абсолютно не знаю. Ну, я не задоволена категорично. Автобуси можуть і по 3 стояти, вони чогось не їдуть. Я не розумію, чому. Ну, все одно, як 34-та приїжджала, вона зразу їхала. 41-ша маршрутка теж у переліку тих, які відмінили з 1 грудня. Втім, сьогодні пасажири ще могли нею під'їхати. 58-й маршрут оптимізувався, і зараз там буде 12 транспортних засобів замість двох. Це буде закривати маршрут номер 47, який точно по цьому ж маршруту їде, але він не заїжджав в Тинне. Тому для мешканців Тинного однозначно буде зручніше користуватись 47-м маршрутом. За півдня отримати реальну картину ми ще не змогли, адже це потрібно хоча б дайте тиждень, щоб і мешканці міста призвичаїлись до цих маршрутів, щоб вони сказали свій відгук. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.